Сірий колір. До 15 вересня городяни повинні перефарбувати металеві гаражі. Ідею ввести для цих конструкцій кольоровий стандарт ініціювали в архітектурно-будівельному сервісі. Роботи власники гаражів мають профінансувати самі. Тих, хто вимоги не дотримуються, обіцяють не штрафувати. Але при цьому домогтися свого. Як, знає Тетяна Орлова. Вінницькі гаражі одягнуть в однострої. В мерії вирішили, вони повинні бути сірими. Тих, хто у відведений термін не вкладеться, обіцяють не штрафувати. Однак згодом розпорядження все ж доведеться виконати. Просто ми таких людей вже з ними договори не будемо заключати, будуть вони їх просто демонтовувати. Це по договору прописано. І я не вважаю, що тут якась така є, знаєте, хтось вимагає щось аж так зверху. Просто підтримувати, тим більше по договору зобов'язані підтримувати конструкцію в належному стані. Фарбувати доведеться усі металеві гаражі, що знаходяться на комунальній землі. Тих, що в кооперативах та на приватних територіях, нововведення не стосується, як і цегляних будинків для автівок. Але ідея запровадження кольорового стандарту подобається не всім. А чого ви так говорите, гаражі? А фасад що, здані, ні одного цього забору, ні одного цвіту? Мені теж прийшла така бумага. Чого гаражі разно? Написано як в бумагі, що частні гаражі не красяться, ті, що приватизовані вже, а красяться тільки временні от ці. А чому так? Ну чого так? Я в прошлом году покрасив гараж. Городяни кажуть, пропозиція не на часі, адже фарбувати доведеться власним коштом, а це від 200 до 5000 гривень. Знаєте, така от велика таблиця, і де кожна фарба має свій номер. Така ж сама ситуація тут, це просто номер фарби. Ми не ставимо питання, там, що має бути там власник, що має бути там фарба такої торгової марки чи іншої. Немає взагалі ніяких проблем. Тобто це є просто номер кольору. Однокольорові гаражі додадуть місту естетичного вигляду. Так вважають прихильники ідеї, однак нарікають на доволі короткі терміни. Проблема була єдина в тому, що це було перед весняними святами, і знайти фарбу певного номеру було дуже важко, так як всі кошти йдуть на святкування, а термін був дуже маленький, всього лише місяць. До 1 травня треба було це зробити встигнути. В архітектурно-будівельному сервісі кажуть, сірими гаражі повинні стати до 15 вересня. Пофарбувати мають порядка 5,5 тисяч металевих конструкцій. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».